За сьогодні в АТО було вже 18 атак ворога. Один наш військовий загинув. За минулу добу 50 обстрілів і також один армієць дістав тяжке поранення, несумісне з життям. Найгарячіше традиційно на Приморському напрямку. Терористи знову гатили по Мар'їнці з мінометів. З місцевих ніхто не постраждав, але пошкоджені будинки. Також гаряче біля Павлополя, Широкиного, Водяного і Красногорівки. На Донецькому напрямку трішки тихіше. Основні атаки противника по українських позиціях біля Південного, Кам'янки, Пісків та Авдіївки. На Луганщині ж найгарячіше в районі Щастя. Там ворог поцілив і по мирних кварталах, на щастя, без жертв. Під чергами гранатометів були Новоолександрівка, Станиця Луганська і Попасна. Про обстріли докладніше у репортажі Володимира Михайлова. Всім часово лупили, стекла посипались, ми всі повилітали, як шмалені, тому що в округі в кожного в домі стекла летіли. Удар був сильний настільки, що ні в одної хати нема, щоб не затронулося. Три ракети «Граду» з установки «Партизан» у Мар'їнці розтрощили понад 20 осель. Дві родини залишились без даху над головою. Перша ракета «Граду» влучила прямісінько в цей будинок. Тут була прибудова, літня кухня, від неї мало що залишилось. Тутешній, височезний, триповерховий будинок став як орієнтир для бойовиків. Сюди за час війни влучають вже вдруге. Будинок восьмирічного Євгена якраз за цією розтрощеною триповерхівкою, яка фактично захистила хлопчика, прийнявши весь удар на себе. Я лежав на дивані і окна вибилось. Ти спугався чи вже привик до цього? Якщо чесно, немножко спугався. Бойовики гатили навмисно по будинках, два прямих влучання. Третя ракета розірвалась на городі. Ось там прильот. У нас це перший раз таке. Тобто це все вчорашнє, що було ціле? Ну, до 7 утра. Сьогодні Мар'їнка загуділа молотками і пилками. Місцеві намагаються відновити те, що вціліло, показуючи бойовикам, що місто, попри обстріли, живе. Вже скоро сложимося, карточні думки. А от у сусідніх Пісках відновлювати вже нема чого і нема кому. Ну, центр. Там церква, там этот. Да, дом культури, виходить, школа, ну, от тут центр. Щодня, три роки поспіль у зведеннях штабу АТО перетворили будинки Пісків у груди цегли і бетону та відточування терористами тактики обстрілів. Цієї ночі селище знову накрили з мінометів та бойових машин піхоти. Одна беха працює, то друга її прикриває. Тобто одна працює по одній позиції, а друга працює по іншим, щоб не давали вогонь відповідь. А це вже гуде Авдіївська промзона. Цю ніч пережила атаку 82-х мінометів. Цього разу бандформування випробували на українських армійцях удосконалену зброю. Так що не чути виходу міни, а значить не мають часу на укриття. Не слышно виходу міномет, там пороховий заряд вбирається, просто патроном вистрілюється. Не слышно под стрелкотню, то есть под пулеметы, под автоматы. Бьют на короткие дистанции, то есть и практически вычислить, что миномет бьет, то есть нереально. Що ближче до позиції бойовиків, то менший калібр зброї, але часто набагато небезпечніший для життя. Прилетело, вот. Ну вот она с этой стороны, пробила мішки. В ОБСЄ порахували, від минулого тижня кількість обстрілів в АТО майже подвоїлася. Тож поки холодне літо стає на передовій справжньою спекою. Володимир Михайлов, Ігор Шатало, Микола Абдуназаров. Факти ICTV.